Глава Міністерства закордонних справ Польщі закликав США ухвалити допомогу Україні та Ізраїлю після атаки Ірану. Браво Ізраїлю за відбиття великої іранської повітряної атаки з кількох напрямків. Зараз було б корисно посилити протиракетну оборону Ізраїлю та оснастити подібними системами Україну, зазначив Радослав Сікорський. Сікорський вважає, що найлегше посилити протиповітряну оборону Ізраїлю та підтримати Україну – це ухвалити рішення про продовження фінансування допомоги, яке чекають від Конгресу США. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!